як ми виріжемо рівненькі отвори під динаміки. Ну, це дуже просто. Для цього ми беремо, ставимо на стіл ось такий станочок. Трьохкоординатний. І ним вифрезеруємо. Поки нема електрики, нема світла, я займуся однією справою. Новий проєкт. Ось такі деталі є нарізані з МДФ 18 мм. І це в нас буде проєкт акустична система 2.1. Це будуть два сателіти сабвуфер і окремо буде ще система 2.0 двохсмугова. Так, тут у нас є набір на два сателіта. Тут є якби бокові і нижні, верхні стінки. От, і є вже тут вирізані, потім вставлю відео. Це є передні і задні стінки. Тут я отвори вирізав на ЧПУ станку своєму, а тут знявши фаску з допомогою фрезера. Ця фаска зі середини піде, бо динамік буде звідси вставлятися, і тут трошки вирішив зняти, щоб краще звукові хвилі проходили від дифузора. Ось, а зараз ми будемо його клеїти. Клеїти будемо на задню стінку. Починати так. Так. Ось так. Тільки треба глянути, як воно має бути по-правильному. Чи так, чи не так, ніби так. Здається, що так, але я зараз уточню
своїх розрахунках і в разі чогось переставлю. Так, зараз. Так, все правильно я зложив. От. Зараз буду це все клеїти. Клей буду використовувати ПВА D3. Можна і, ну такий в мене є залишок, буду його використовувати. Можна і D4, він буде кращий. Ну, але тут цілком вистачить і D3. D3 це у нас є ПВА. Ну, якби він рахується вологостійкий. А D4 це вже водостійкий, там вже його навіть водою не розмочиш. Ну, але тут для таких конструкцій з головою D3 хватає, він міцно тримає і добре все клеїться, можна скоригувати в потрібний момент. Клеїти буду спочатку без передньої стінки. Склею оцей короб і до нижньої, вірніше до задньої стінки. А далі мені потрібно буде всередину обклеїти войлоком, крім передньої стінки. Відповідно, проклею войлоком, а потім вже приклею передню стінку. Щоб потім через отвір незручно буде проклеювати войлок. От, а просто конструкція нерозбірна, буде все триматися на клею. Отже, почнемо з сателітів. Отже, таке в мене вийшло. Єдине, що станок, на якому відбувався розклей плити, він є, ну, я так розумію, має якийсь вже знос чи похибки. І воно вийшло, що не всі деталі ідеально припасовуються по кутах. Ну, але це не критично, бо тому що після того, вже як буде повністю склеєно, я прошліфую машинкою, знімлю все решта, вирівнюю поверхню. І воно буде тоді, воно стане ідеально все. Все, я тут стягнув струбцинами. Десь за годинку воно гарно все склеїться, тоді другу заклею сторону. Ось всередині отак вийшли шви. Клей потім підсохне, стане прозорим. Я ще його зараз позбираю, щоб його так багато не було. І то дасть нам герметичний корпус хороший. Ну що ж, на даному етапі ми маємо дві таких майже колоночки. В принципі, клей майже висох. Наступним етапом ми тут середину обклеїмо войлоком. Він такий є на самоклейці. І далі от приклеїмо передні стінки. Отак воно буде. Після того, вже як оце приклеїться, я його візьму, прошліфую тут нерівності, максимально вишліфую, щоб воно було рівненьке. Ну і далі ми будемо робити їх, щоб вони були гарні. А як ми будемо це робити, я вам пізніше розкажу. Так, ну ці зроблю, і наступним буде ще поклею, наступним етапом буду клеїти ящик під сабвуфер. Єдине, що під сабвуфер я ще посверлю, на шурупи поставлю, бо треба зробити, щоб було міцніше. В даному випадку у нас отакі получаються колоночки такого розміру. Пізніше я вам скажу, який розмір. І вже тоді в кінці скажу, які будемо тут ставити динаміки. Так, на даному етапі в мене вже войлок проклеєний всередині. Нагадую, що на передню стінку не потрібно клеїти. Можна її вже на місце приклеювати. Чим я зараз і займуся. Отак. До речі, войлок я використав ось такий на самоклейці 8 мм товщиною. Продається, можна придбати. От спеціально він ще піде в систему 2.0
там де двохсмугова буде акустика. Отже, далі я авто приклеюю. Закінчую, теж приклею силіконні внутрішні кути і приклею корпус сабвуфера, далі шліфую і будемо, в принципі, можна вже після того і ставити динаміки і слухати, але ми будемо ще робити, щоб воно було гарно. Потім покажу, що саме. Тобто треба буде пошліфувати, щоб рівно все було. Далі я вам все розкажу і покажу. Підготував я деталі на сабвуфер. Так як воно на шурупи має збиратися додатково, то просверлив і роздзинкував отвори. Єдине, що будемо починати з передньої стінки його збирати. Тому що потрібно просиліконити стики потім, на всякий випадок. І зручніше буде спочатку цю передню просиліконити, а потім вже задню через отвір можна буде дістати і теж просиліконити. Зараз я збираю короб, вже в результаті вам покажу, що вийшло. А це вже комплект для акустики 2.0 на дві смуги. Передня панель я показував під фазоінвертор, низькочастотний динамік і високочастотний, відфрезерований, заглубленням відфрезероване буде ставитися. Це є тільки на одну колоночку. Зараз я її склею. Почну з нижньої сторони, верніше не з нижньої, а з задньої стінки, а передню вже буду клеїти після того, як всередині проклею войлок. Отже, у нас буде дві таких колоночки, потім вже в фіналі покажу, як воно виглядає. Отже, вийшов у нас отакі дві колонки. Двохполосні, двохсмугові вони будуть фазоінвертором. Середина обклеєна войлоком, але не всі стінки, а обклеєні тільки три сторони. Бокова, верхня і задня. Нижня відкрита, бокова одна відкрита і передня без нічого вони виходить. Ну, це якби для того, щоб низькі частоти краще працював, верніше, щоб фазоінвертор краще працював. А виходить, що достатньо проклеїти одну сторону тільки, щоб не було стоячих хвиль всередині. Тобто у нас стінка має її глушити, забезпечити затухання даних хвиль. І що я вам ще скажу? Так, наступний етап я це все шліфую, вирівнюю, щоб було, і далі ми будемо робити декорування. Декорування я вам покажу на одній колонці, а потім вже будемо бачити весь результат. Ще наразі, правда, динаміків тут нема, ще не купили. Але вже відомо які, то отвори вже вирізані. Трубки є. Отже, будемо продовжувати. Що я хочу сказати, вони такі досить немаленькі вийшли, але вони будуть розраховані десь на 100 Вт кожна. Тобто сумарно 200 Вт мають видавати. Так, далі буде. Так, прошліфовані в мене коробки з всіх сторін потрібних. Не видно, але воно прошліфовано все, щоб нічого виступаючого не було. Пилюки, правда, було дуже багато, але це все в підвалі робилося, так що це не страшно. Так, далі я буду її шпонувати. Для шпонування я маю ось такий шпон. Я його вже нарізав. Це є шпон, називається Fine Line. Це якби так відноситься до штучного шпону, ще інша назва.
Штучний шпон це у нас є дерево з таких нецінних порід дерева, верніше, матеріал нецінних порід дерева, але він зафарбований, малюнок нанесений потрібний під структуру деревини, і воно йде на такій основі паперовій, стінкового паперу. От. Клеїти я його буду на клей ПВА, і вам покажу одну сторону, як я обклеюю, як я обрізаю, як все відбувається. Ну, всі решта вже було десь зрозуміло. Цей шпон продається листом 65 см на 2,5 метри. От майже весь лист оцей пішов сюди на 2 колоночки. У мене вже все нарізано, підписано, що де куди. Так що будемо продовжувати вже його клеїти. Для наклеювання шпону ми наносимо клей ПВА D3. Самий оптимальний варіант. Так, зараз, секунду. Беремо валик і розкатуємо. Єдине, що валик сухий, то перший раз він буде в себе вбирати клей. І тому, напевно, прийдеться ще додати трошки. А нам потрібно розкатати в тонкий такий шар клею. Коли ми його так розкатаємо, нам треба дати йому трошки підсохнути. Але після того буде наклеювати шпон. Катаємо, катаємо, катаємо. Так. Да, важкий клей можна не брати. Ну, тут ще трошки замало, потрібно додати. З'їхав. Поки що тут не потрібно. Рівномірно наносимо.
Так, тепер коли вже клей трішки підсох, ми можемо прикладати заготовлений шпон. Так, приставляємо, вирівнюємо по малюнку. І у нас з запасом є по краях. Так. І далі через папір за допомогою праски. Праска стоїть на котоні, тобто на бавовні. Ми його розгладжуємо, прогріваємо і пригладжуємо. На початках його буде трошки скручувати, але це не страшно. Ми все одно на місце приклеїмо. Нагрівання праскою дає швидше спрацювання клею. Він швидко нагрівається і полімеризується. Краще висихає. І ми отримуємо, що, по-перше, швидко, а по-друге, все надійно приклеюється, так як треба. Взагалі при виготовленні меблів шпон клеїться за допомогою вакуумних пресів. Тобто наноситься клей шпон, а тоді вакуум притискається. І так, поки не висохне. Но ми преса не маємо такого, тому будемо використовувати такий спосіб. Трошки розгладжуємо, бо воно тут буває волокна трошки нерівномірно стають, але їх можна розпрасувати. Трошечки у нас. Стає на своє місце. Тут вже частково приклеїлося, а ще треба буде пройти краще, щоб кути добре приклеїлися. Так, нагадую, спочатку клеїмо нижню стінку, потім задню, потім бокові, потім верхню, потім передню. Це нам допомагає максимально заховати стики, коли на них дивитися, ставити на стіл і дивитися на самі колонки спереду. Потрібно добре прогрівати все для максимального приклеювання.
після такого приклеювання воно відклеїться, хіба його в воду кинути і потримати, тільки в тому випадку. Якщо був виклей D4, то взагалі навіть в воді не розмокнеться той клей. Так, провіряємо наші. Все, можна обрізати тепер. З допомогою ножика. Оцим ножем я буду вздовж волокон проріжу, а меншим поперек, ну і з замочуванням ще додатково. Так, ще вам хочу один момент розказати. Якщо ото підрізати вздовж волокон, то тут без проблем все відрізається. А якщо починаєш різати поперек, тоді воно починає рвати по волокнах. Щоб його акуратно відрізати і не порозривав, я зроблю такий момент. Намочую вогкою губкою, отако край проходу. Трошки його, виходить, зволожую волокна, щоб не м'якші стали. Так, і крім того, я клею отак малярний скотч. Клеїмо. Ось так. Приклеїмо. Так, далі. Акуратно, щоб не позаламати. Я ставлю. Зараз посуну, щоб було видно. Так. Ставлю на скляну дошку, у мене є так, щоб тверда основа була. Зараз я вам покажу. Отак. Ось. Перетискаємо і взяв отакий маленький ніж, там тут тонше лезо. І його отак от, так, в принципі,
Що ніби добре. І не сильно притискаючи, отак поступово ми його зрізаємо. Тільки треба дивитися, щоб не зрізати оцю поверхню. І так по чуть-чуть підрізаємо, поки не переріжеться все. Сильно давити не треба, бо воно порве. Чуть-чуть зменшу. Так, ще наступний прорізався папір, певно. Так. У нас там. І тепер знімаємо. І у нас максимально збережений край виходить. От, вода підсохне. І буде тоді добре. До речі, от після обробки воно буде мати отакий колір насичений. Так, прорізав я отвори. Всі необхідні. І тепер фінально я отаким бруском, губкою такою зерном 180. Треба акуратно просто отак пройти, довести краї. Але так без фанатизму, щоб просто не було гострих. Задірів не було. І все, потім залишиться тільки покрити маслом, напевно. Хоча можна, це можна легенько шліфанути, можна покрити лаком. Можна зразу лаком покрити, але лак він не має того вигляду. Скоріше за все, просто маслом покрию. І теж буде гарно виглядати. Колір стане насиченішим. І буде досить гарно. Отже, зашпанував я обидві колонки. Ось вони так виглядають. Наступним етапом для захисту шпону і для проявлення кольору дерева я покрию їх за допомогою тунгової олії з карнубським воском. Та є олія така з горіхів тунгового дерева. Досить приємний запах, так апетитно пахне горіхами. От зараз я вам покажу, як воно буде виглядати. Відкриваємо. Так, одну заберемо. Так. Наносити я буду за допомогою губки. От. Так. Сьогодні потрібно один шар нанести, а через 24 повторний шар, другий шар нанесу. А потім вже полімеризація по інструкції пише. Від 2 до 4 тижнів відбувається повна полімеризація олії. Вона закриває всі пори. Буде водовідштовхуючи, пил не буде забиватися. Ну і відповідно буде красивий колір такий.
щось підставлю таке. І вже покрию за кадром. Повністю все. Так, бачимо, що колір такий насичений стає. Давай трошки зблизька візьму. Отак пропитується. Бачимо. Отут не оброблено, ну, не видно добре різницю, а отут от знизу. За одну добу у нас підсохла олія, вже не мажеться. Так. Зараз я ще раз одним шаром тут вже покрию ще раз олією, виходить. Воно вже так багато не буде впитися, тільки трошки там впитається. І після цього мінімум на 2 тижні потрібно їх залишити в спокої, для того, щоб полімеризувалася олія. Тоді вона затвердне і воно буде зовсім інакшу структуру мати. Ну, вся структура лишиться, відніше вона захистить дерево від пошкоджень і всього іншого. Так, ще хто дослухав, додивився відео до цього моменту, вам скажу ще один нюанс. Коли клеїмо оцей шпон, нанесли ми тонкий шар клею, тоді нам потрібно його залишити, щоб він підсох. Так вже як почне потрошки світліти, ну, прозорим ставати. Після того ми прикладаємо шпон і прогріваємо праскою добре. Воно швидше приклеюється і його так не коробить цей шпон. Ось такий нюанс є. Це вже в процесі роботи виявилося. Ще вам зблизька покажу, як вийшло дерево. Ну, гладке, але є структура дерева така досить непогана. Дуже гарно виглядає вживу. О, так що завершаю з ними роботу. Той етап найскладніший і більше по часу займає виготовлення ящиків. Ну, ще єдине, що чекаю до цих двох смугових полосок, двох смугових колонок. Я чекаю динаміки, бо ще немає динаміків, і підсилювач. То будуть активні. Трубки фазоінверторів вже є, але їх буду в самий останній момент ставити. Тому що спочатку треба змонтувати фільтр всередині. Оце все попід'єднювати, тоді вже їх ставити, бо інакше не буде трошки заважати. Ну і паралельно я ще робив систему 2.1. То я вам вже її покажу. Там ті самі нюанси, ті самі роботи. Вам вже покажу, коли буду монтувати динаміки. Але теж її відправляю на 2 тижні. Динаміки в мене є, підсилювач в мене є до неї. Так що через 2 тижні я продовжу. Ну, а ви далі по відео подивитесь. Пройшло 3 тижні і вже за цей час олія затвердила. Покриття стало таке приємне. Колір насичений такий. Колір називається дуб чорний. Такий з прожилками. Досить цікавий колір, мені під інтер'єр підходить і мені такий подобається. Так, далі я буду тут прикручувати ніжки. Ніжки я придбав в комплект. Ось такі ніжки на AliExpress, ну, пластмасові, і тут такий з м'якого матеріалу, такий як губка. О, щось таке щільніше, щоб пом'якше було. І я їх прикручу. Крутити я їх буду на гвинти. Ось такі є. Тут пише М4х12. Так, вони є. Такі, верніше, не гвинти, а шурупи. З такою шапочкою плоскою. Ось. Так воно буде. Погано видно. Але перед тим як закручувати, мені потрібно розсверлити отвори
перед тим як крутити, бо інакше воно буде тріскати і виривати матеріал. Так, я зараз позакручую, засверлю спочатку отвори, позакручую, вже покажу, як воно буде виглядати в готовому варіанті. Отже, готові ножки і на кап, на той сабвуфер і на сателіта. Ось так виглядає. Все. Далі наступний етап. Сюди ми будемо ззаді отакі панельки ставити. Сюди. Перед тим припаяю проводи, зразу протягну, щоб було протягнуто панельки. Ну і спереді вже тоді, після того, як буде проведено з проводами, тоді вже поставлю динаміки. Так, це на то буде. А на сабвуфер я буду ставити ось такі термінали. Так як тут треба забезпечити максимальну герметичність цього ящика, відповідно я їх буду отакі ставити, щоб вони проходили на виліт, гайками зажималися. Ось такі два термінали. По конструкції вони аналогічні з тими, що теж закручуються, просто на вигляд трошки інші, масивніші, ну, якби розраховані на трошки товстіший дріт. Ну, але це не критично. Ось так. Ну що ж, продовжимо. Так, я підготував, позасверлював отвори під динамік і під кришку задню. І зараз буду ставити ось цей роз'єм. Я вже припаяв дроти довгі. Потім по місцю обріжу їх, вже як просилю. І дав ще додатково і двостороннім скотчем. Ось таким 6 мм ширини і 2 мм ніби пише товщини, щоб тут максимально було герметично. Правда, його не конче добре він клеїться на такі малі діаметри, але це не критично, бо його можна здеформувати. Він придавиться і стане на місце. Кріпити буду на отакі шурупи з головкою під шестигранник. Вони якби будуть на виду, і воно буде гарніше виглядати. Оце буде на задню кришку, тут є, по-моєму, 3,5 чи 4 діаметр. А динаміки я буду кріпити на інші болти. Ну, для початку зробимо ось це. Так, отут в мене є папір, який я тут всередині не вирізав войлок, я його так і лишив цілим. Просто тут проріжу два отвори під провода. Ось. Так, і його просилю їх. Так. Пробуємо. Треба чимось іншим. Добре. Так, трошки зробив кращі отвори. І розселяємо. Так, один пройшов. Другий потрібно поселити. Волокна мішають, заважають. Так, і ніби зробив кращий отвір. Повноцінний. Кабель м'який. І він не хоче його пройти. Так, ну ще раз.
Так. Все повноцінно проходить. Так. Розширяємо. О, є. Так, пройшов і другий. Тепер ми його підтягуємо. Ось так. У нас буде, так, можна зняти верхній шар. І прикрутимо. Наразі наживляємо. Тепер затягуємо потрошки. Затягуємо без фанатизму, бо тому що це є МДФ, і якщо перетягнути, воно його вирве волокна. І прийдеться тоді вклеювати втулки різьбові якісь під болти. Так, все. Так, все, у нас тут є. Зроблена ось така панелька. Так, трошки не видно її, бо воно все чорне. Ось так. О. Так виглядає. Так, а дроти спереді я зараз обріжу. Так, щоб динамік можна було підпаяти. І все буде якраз добре. Так, динаміки я буду використовувати ось такі 4-дюймові. Це є Fatal Pro італійський. 4 FE 35, 8 Ом, 60 Вт. Ну, 60 Вт це максимальна його потужність, номінальна це у нас є 30 Вт. Звучить він досить добре на середніх особливих частотах. Середньо високий буде грати він. Низький буде грати сабвуфер. Отже, я вже тут паяю і прикручую тоді його на місце. Так, динамік я припаяв, а тепер я його буду прикручувати. Використаю теж такий під шестигранник. Єдине, що більшого діаметру, тут 6 мм діаметр, бо тому що тут у динаміки отвори великі. І щоб воно гарніше виглядало, то потрібно такими великими крутити. Зараз спробую єдине, що чи достатньо перед тим розсверлений діаметр. Мені здається, треба більше. Розсверлити більшим потрібно, бо воно замале. Зараз я пересверлю і повернуся. Розсверлив я на пів міліметра більшим сверлом. Так, зараз спробуємо закрутити все ж таки.
тому самому принципі. Спочатку не до кінця закручуємо. Та й шийний матеріал підриває. Під динамік не підкладав, бо нічого ізолюючого, бо він вже має. Іззовні має спеціальну прокладку і зсередини має наклеєну. Так що він просто монтується. Так, затискаємо потрошку. Носив на своє місце. Добре. Так, всім добре. О. І маємо ось таку колонку. Бачимо. Ось. Все. Зараз зроблю другу аналогічну, а тоді візьмуся за сабвуфер. Так, на даному етапі я вже поставив термінали, припаяв дроти до них. Термінали тут зсередини посадив, дав трошки силікону для герметизації. Ззаді воно виглядає ось так. Ось такі два термінали. Так, тепер у нас залишається припаяти і прикрутити динамік. Тут я вже позасверлював отвір під нього. Так, а динамік я буду ставити ось такий JBL Stage 1010 на 225 Вт. Сюди встане і я вам зараз зберу це все разом, подивимося. Так, динамік я припаяв, але ще потрібно ущільнюючу стрічку поставити. Тут в комплекті з динаміком вона є. І зараз на динамік поклею. Спеціально, щоб не сифонило. І тоді прикручу. Ну все, акустична система у нас готова. Тепер залишається під'єднати все до підсилювача. Ну і з комп'ютера звук запущу. А підсилювач приїхав із Китаю. Тут запакований гарно. Називається BLV D3. D3 це, напевно, кількість каналів. Акуратні запаковано. Сам підсилювач. Це трьохканальний. Два канали по 50 Вт і на сабвуфер 100 ваттний. Особливість підсилювача полягає в тому, чому він такий компактний, бо він є класу D, цифровий. Сучасні цифрові підсилювачі дають досить якісний звук. Нічим не гірше від класичних, можна навіть місцями і кращий. Чому я вибрав саме його? Така його особливість є в тому, що всередині є в схемі використовується DSP, то якби цифровий процесор сигналів, і він розділяє, виділяє на сабвуфер потрібну частоту за допомогою цифрових алгоритмів, що дає високу точність і мінімальні спотворення, тобто він досить якісно це все робить. От тому я його і вибрав. В комплекті йдуть ще такі клемники, ну, щоб товстіший кабель під'єднати, бо тут роз'єми такі маленькі. Ну, але я їх не буду ставити,
Їх не буду ставити, бо я буду використовувати кабель мідний, такий 1,5 квадрата, і я пробував, він сюди досить добре заходить. Проблем з тим немає, якщо його залудити. Ще бачите, додатково є антенка, отут ззаді ставиться. Цей підсилювач у нас ще також. До нього можна під'єднатися до блютузу і там з телефона транслювати або з комп'ютера музику. Така штучка. Ну все, я зараз беру його в себе на столі і попробую потестувати, що з цього вийшло. Встановив на місця колоночки. Так. Звук бомбезний. Ну, вам камера цього не передасть, але вживу просто бомба. Дуже якісно, дуже приємно звучить, деталізація на вищому рівні звуку. Зараз вам включу для тесту. Ну і по тих двохсмугових колонках, то я їх, напевно, коли завершу, вам шорт знімлю і покажу, бо тому що там ще наразі ще немає динаміків. Вже чекаю, коли людина їх придбає і підсилювач, щоб вже завершити їх повністю. Ну а для вас тут